Але нам доводиться шукати, і мені зокрема, викопувати, знаходити якесь пояснення, чому людина, за яку ми, так мовити, ну, виклали всю свою енергію, всі свої зусилля і переконували українців, щоб він проголосувати за нього на посаду президента, читаємо в інтерв'ю в газеті «День», газеті «Україна молода», маю на увазі інтерв'ю Віктора Андрійовича Ющенка, про те, що наша Україна повинна бути готова до союзу, до коаліції із регіонами. Далі йде пояснення, так мовити, цієї позиції. Що так треба, щоб регіони прийняли наші духовні, національні, так мовити, цінності і пріоритети? Ми розуміємо, що цього не може бути сьогодні. Це наївно сьогодні сподіватися на такий крок. Доводиться шукати аргументи і пояснення, чому, борячись, так мовити, із українофобом, отою сумішю Валуєва і Кагановича сьогоднішнім табачником, чому колишній секретар чи керівник секретаріату президента відрядив свого чоловіка для того, щоб боротися з табачником у свої заступники у Міністерство освіти і науки. І коли ми маємо ось такі, ну, принаймні, декларації, звісна річ, що вони руйнують національно-демократичне середовище.